Яблука стануть дешевшими, як мінімум на 15-20% вже у цьому сезоні. Принаймні так кажуть аналітики. І пояснюють, через багатий урожай фрукту. Адже зберуть його садівники на 5% більше, ніж минулого року, тобто понад 1 мільйон тонн. Це попри примхи погоди, сильні морози та жахливу спеку. Бо навесні посухи не було, коли тривав період вегетації яблук. Наразі на гуртовому ринку за кіло продукції раннього вітчизняного сорту просять від 5 гривень. Імпортні – дорожче. До слова, зниженню розцінок сприятиме й те, що в Польщі і в Росії, куди ми зазвичай імпортуємо яблука, своїх вродило ще більше. Тож доведеться їсти самим. Друга причина – це вступ Росії до світової організації торгівлі, що призведе до зниження імпортного мита. І, звичайно, українському яблуку буде важче конкурувати на ринку якраз Російської Федерації. Внаслідок цього українським експортерам доведеться знижувати ціну на яблуко, яке постачається до Росії. І, відповідно, більша кількість більш дешевого яблука буде доступна на внутрішньому ринку.